Штормове попередження. На Україну насуваються потужні хуртовини. Цинічна атака на Східну Гуту. Війська Асада знову застосували хімічну зброю. Яскраві фарби і вуличні побоїща в Індії. Триває свято кольорів Холі. Про все це у найближчі півгодини. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Добрий день. 4 роки тому Росія почала збройне вторгнення у Крим. В ніч з 26 на 27 лютого російські спецпризначенці захопили і блокували Верховну Раду та Раду міністрів Криму. А представники так званого ополчення за підтримки російських військових захопили інші адмінбудівлі, аеропорти у Сімферополі та Севастополі, установи зв'язку та ЗМІ. Тож депутати-зрадники проголосували за проведення так званого референдуму 16 березня. Після окупації півострова тисячі кримчан були змушені покинути свої домівки через репресії і порушення прав людини. Сьогодні у Києві відбудеться міжнародний форум «Захоплений півострів. 4 роки опору». А на Майдані Незалежності меджліс кримсько-татарського народу проведе мітинг. Збройна агресія Росії триває і досі на Донбасі. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби від рук кремлівських окупантів. Штаб АТО зафіксував 5 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили оборонці Водяного та шахти Бутівка. З мінометів та гранатометів найманці обстріляли українські опорні пункти на Світлодарській дузі. Армійці фіксують загострення вздовж усієї лінії фронту. На північному фланзі Світлодарської дуги ворог вдарив з великокаліберної артилерії по Троїцькому. Основну приблизно 120-125 артилерії. Смотрите, буквально от по пояс. Це нульова позиція наших бійців біля села. Солдати кажуть, таких обстрілів тут не було від лютого 15-го року, коли точилися бої за Дебальцеве. Там було все, 120-ти, 80-ки. САУ і работав танк. Давненько такого не було. 3 роки тому на цьому місці загинув екіпаж нашого танку. Бійці встановили тут меморіальний знак, а танк так і залишився. Бойовики тепер бачать його, мов, на долоні і використовують як орієнтир для наведення своєї артилерії. Извините, як-то його замаскирувати чи вбрати, у нас просто немає можливості. Канонада уздовж лінії зіткнення гриміла без перестанку, тому військові намагаються якнайменше перебувати на відкритій місцевості. Кажуть, окупантам надійшов черговий конвой тилового забезпечення з Росії, тож снарядів вони не шкодують. Да, більше сотні – це однозначно, тому що за півтора суток, я ж говорю, голови ніяк було підняти. Руслан Сміщук, Ігор Лівінок, Андрій Костюк, Сергій Байдала, телеканал «Інтер». Транзит амфетаміну з окупованої Макіївки зупинили правоохоронці на Донеччині. З Ордло наркотики переправляла жінка. Бізнес поставила на широку ногу. Через інтернет вона шукала клієнтів на українському боці, а потім переправляла їм замовлення поштою або віддавала особисто. Під час чергової такої операції наркоторгівку і затримали. Тепер їй загрожує 10 років загратування. У Києві кіберполіція затримала хакера, якого розшукували 30 країн світу. 33-річний Геннадій Капканов організував злочинну інтернет-платформу Avalanche, яка щодня інфікувала до 500 000 комп'ютерів по всьому світу. Мережа працювала 7 років. Щоб її ліквідувати, залучили правоохоронців з різних країн. У столиці чоловік жив на орендованій квартирі за паспортом на чуже ім'я. Примітно, що його вже затримували у грудні 2016-го. Тоді суд Полтави відмовив Генпрокуратурі в його арешті, і хакер втік. Пізніше його оголосили в міжнародний розшук. В кіберполіції підкреслили, що атаки, проведені мережею Avalanche, завдали збитків на сотні мільйонів євро по всьому світу. Злодія в законі на прізвисько Хасан затримали на Київщині і депортували до Росії. Ним виявився 56-річний Заур Домбай, який проживав у Вишгороді. За даними поліції, він був одним із розподільників так званого «общака». Гроші з нього йшли на злочинні операції, утримання засуджених у в'язницях і вербування нових членів банду груповань. В Україні оголосили штормове попередження. Найближчими днями синоптики прогнозують морози, сильний вітер та хуртовини. На дорогах уже ледицю. Вже завтра у східних та центральних областях температура опуститься до -20-25 градусів. На Закарпатті до 15 градусів морозу. Сильні снігопади оминуть лише західні регіони. Кіровоградщину, Полтавщину та Дніпропетровщину накриють хуртовини, попереджає український гідрометцентр. Сьогодні холодно, але без опадів.
У Харкові до тепла підключили всі будинки, лікарні, школи і дитсадки. У деяких мікрорайонах ще тривають налагоджувальні роботи, але їх обіцяють закінчити впродовж дня. Нагадаю, в суботу у Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. В 20-градусний мороз без тепла залишилися понад 650 будівель у двох районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс рятувальники обігрівали тепловими гарматами. Без тепла можуть залишитися жителі Теплодара на Одещині. Місцеві котельні збираються відімкнути від газу за борги. Про це повідомили в мерії. Міська влада отримала попередження від Одеської ТЕЦ про те, що 28 лютого «Одесагаз» припинить подавати газ через борг споживачів на понад 4 мільйони гривень. Мерія просить містян заплатити за опалення, аби ТЕЦ могла розрахуватися із облгазом. На Прикарпатті рубають ліси. Гірські схили Карпат лисіють буквально на очах. Активісти кажуть, знають імена кришувальників незаконної лісозаготівлі. А лісники стверджують, пиляють законно. Аргументи сторін слухали мої колеги. Лисі гірські схили відніються ще за кілька кілометрів до села Мислівка. Однак реальні масштаби катастрофи можна оцінити, лише заїхавши в саме село. Куди не кинеш оком, суцільно одні пеньки. Село зрубали повністю. І наліво, і направо. Де є під'їзд, деякі під'їзди, вони все тут рубають. Все рубають. І рубають не те, що воно згнило, а рубають, щоб було ділове. Місцевий активіст Василь Мельник розповідає, з незаконними вирубками бореться вже не перший рік. Колись, каже, і сам був лісорубом, тому всі схеми розкрадання лісу йому добре відомі. Найчастіше лісники підробляють документи, видаючи добротний ліс за низькосортну деревину. Або ж використовуючи під час перевезень по кілька разів одні й ті самі талони на кругляк. Приїхали еколог, все, знайшли ділянку, зафіксували на відео, всі заміряли пні і взяли по кошторису, що є державі убиток на 173 тисячі. Після всякої розборки, після слідства, то все, після сюди списали все і нічого не добилося, нікого абсолютно не доказали. Захисників лісу в селі назбиралося небагато, а роботи в Мислівці немає, тож більшість людей живе за рахунок лісозаготівлі. Населення де працює з цього слова? В лісі. А що робить в лісі? Та ліс рубають. Працівники лісництва запевняють, усі вироби обґрунтовані і планові. На запитання про незаконні вирубування відповідають так. Незаконні рубки є? Це були одиночні випадки. Є лісова охорона, працює, контролює ту справу, але масово такого немає. Були прокуратура раз, другий, третій раз. Всі справи там. Які ще незаконні рубки? Я думаю, вважаю, якщо б стільки справи були дійсно незаконні рубки, то вже із нас ніхто б не працював з вас. Проте активіст запевняє, справи просто заминають. За його даними, цей бізнес кришує начальник районної поліції. Мовляв, у нього тут навіть своє лісозаготівельне підприємство зареєстроване на його племінників. Та правоохоронець усе спростовує. Ваші родичі, племінники мають якесь відношення до лісозаготівлі? Жодних. Жодних. Ні родичів, ні племінників, тих, яких стверджує Мельник, Сабани він там називає. Я жодного відношення до них не маю. Вони ніякі не мої родичі. Тим часом активіст домігся, аби виробами лісу в Мислівці зацікавились співробітники СБУ. Тож найближчими днями в село нагряне чергова перевірка. Магда Кривя, Жанна Дудчак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер. З теплом у серці. У Києві напередодні благодійники влаштували велике свято для дітей з особливими потребами. Фокуси, майстер-класи з рукоділля, концерт, солодкий стіл і навіть фаєр-шоу. Як усе було, бачив Даніїл Снісар. 9-річна Ксенія старанно розфарбовує свого улюбленого казкового персонажа. Художній хист дівчинка вперше проявила у 3 роки, розповідає її мама. Відтоді свої думки та емоції Ксенія втілює в малюнках. Через синдром Дауна юна художниця майже не розмовляє. Тож такі майстер-класи корисні як для розваги, так і реабілітації, каже Наталя. Отсутствие речи, а это нужен логопед. Логопед мы посещаем 3-й год за собственные средства. Живя здесь, в этом микрорайоне, бесплатных логопедов нет. Тоже рисование, куда-то ребенка отвезти, где-то чтобы он побыл, чтобы ему было интересно, чтобы было какое-то развитие социальное, в быту. Очень благодарны, очень рады, что о нас помнят и заботятся. Під одним дахом напередодні зібралися майже 500 дітей з особливими потребами. 3 роки тому їхні батьки згуртувалися і створили благодійний фонд «З теплом у серці». Відтоді регулярно влаштовують для малечі свята, аби додати їм трохи щастя.
треба кожній дитині приділити якусь увагу, тому що не завжди мама може зробити свято вдома, тому що багато коштів іде на реабілітацію, на ліки. Да? А бувають такі моменти, що мама сама виховує, і коштів взагалі немає. Зараз у нас вже велика організація, і нас діти не стесняються виходити на вулицю, так само, як і мами не стесняються, і общество становиться більш лояльним к таким дітям. Організовували дійство, кажуть, усім миром. Розважали дітей майстри з рукоділля, аніматори, фокусники. Столичні артисти, як дорослі, так і зовсім маленькі, потішили концертом з піснями і танцями. Для нас це велике розвиття, великий скачок взагалі в розвитті. Для таких дітей це соціальна адаптація. Після вистави дітей частували солодощами, а на сам кінець влаштували яскраве фаєр-шоу «Просто неба». Даніїл Снісар, Євген Пахульчук, новини, телеканал «Інтер». Сирійська армія і далі обстрілює східну частину району Гута. Слідом за атаками з повітря, сили Асада розпочали наземний наступ. За даними BBC, за минулу добу щонайменше 18 мирних жителів потрапили до лікарні із симптомами отруєння хімічними речовинами. Припускають, що це хлор. Одна дитина померла. Нагадаю, про урядові сили за підтримки російської авіації вже понад тиждень намагаються захопити Східну Гуту. Останній форпост повстанців поблизу сирійської столиці. За цей час унаслідок бомбардувань загинуло понад 500 мирних жителів. Туреччина завершила перший етап військової операції в сирійському Афріні. За даними видання «Хабртюрк», сили турецької армії з районів Хатай і Келіс вишикувалися у вигляді півмісяця навколо Африна. Нині триває підготовка до другого етапу операції, деталей не розголошують. 20 січня Анкара розпочала операцію «Оливкова гілка», спрямовану проти курдів, що контролюють Африн, територію поблизу турецького кордону. За словами президента Ердогана, операція відбуватиметься в 4 етапи. В турецькій армії заявили, що вже знищено понад 2000 курдських вояків, яких Анкара вважає терористами. Іракський суд засудив 16 жінок, громадянок Туреччини, до смертної кари. Це так звані наречені джихаду. Жінки, які вступають до іділу, аби підтримувати моральний дух бойовиків. Затримані зізналися, що також допомагали чоловікам в організації терактів. Ісламістів повністю вибили з Іраку кілька місяців тому. Відтоді в країні тривають судові слухання щодо сотень наречених джихаду з інших країн, яких затримали після захоплення опорних пунктів іділу. Майже 10 тисяч людей у Росії взяли участь у маршах пам'яті опозиціонера Бориса Німцова. Його вбили 3 роки тому. Акції відбулися у понад 20 російських міст. Найбільше вийшло в Москві – 7,5 тисяч. Цю кількість наводять представники руху «Білий лічильник». Мовляв, підрахували, скільки людей пройшло через металошукачі. Згідно з офіційними даними, кількість учасників удвічі менша. Активісти несли в руках плакати у вигляді російського прапора, пробитого кулями. Одне з гасел – «Хто замовив вбивство Німцова?». Під час акції правоохоронці затримали кількох осіб. 4 людей загинули і ще 4 поранені внаслідок потужного вибуху в британському місті Лестер. У повітря злетіла одна з крамниць. Потрощило навколишні будівлі. На місці працюють рятувальники. Мешканців прилеглих будинків евакуювали. У поліції впевнені, що це не теракт, що вибухнуло. І ще з'ясовують. Спочатку я почув звук вибуху, не надто гучний. Одразу після нього струсонуло увесь будинок. Було таке враження, що зараз впаде стеля. Єрусалимський храм гробу Господнього зачинили уперше за останні 100 років. Представники церков, що ділять між собою цю християнську святиню, пояснили, рішення ухвалили на знак протесту проти змін у законодавстві, які розглядає парламент Ізраїлю. Йдеться про запровадження податку на власність церкви та упорядкування земель. Священники побоюються, що тепер держава зможе відібрати їхні землі. У Кнесеті ж заявляють, їхня мета – захистити ізраїльтян, що живуть на колишніх церковних землях, які потім продали девелоперським компаніям. Через протести розгляд законопроєктів відклали на тиждень. Коли знову відчинять двері храму гробу Господнього, невідомо. Тисячі людей вийшли на вулиці Брюсселя з протестом проти міграційної політики уряду. Вони заявляють, за допомогу мігрантам їх не мають карати. Нагадаю, бельгійські урядовці хочуть дозволити обшукувати домівки не лише мігрантів, а й бельгійців, які надають їм притулок. Протестувальники просять ставитися до біженців гуманніше.
Я думаю, що бельгійський уряд не розуміє, наскільки нещасні ці люди. Ми приймаємо тих, хто не має майбутнього у своїй країні. Це нормально, що вони тікають від війни та бідності. Я б теж утікала, якби була на їхньому місці. Навіть платила б контрабандистам, якби знала, що десь є краще життя. В американському штаті Оклахома власниця крамниці та її донька в притул розстріляли грабіжника. До них увірвався невідомий та почав вимагати готівку з касового апарата. Віддавши гроші, жінки витягли пістолети і відкрили вогонь. Пізніше пояснили, мовляв, не збираються бути жертвами. Чоловік із важкими пораненнями тепер у комі. Щонайменше четверо людей загинули через торнадо у США. Негода охопила штати Теннессі, Арканзас та Кентукі. В останньому сильний вітер потрощив будинки. Півсотні людей змушені були переселитися до притулків. Деякі регіони потерпають від повеней. Потужні потоки просто зносили автомобілі з доріг. Синоптики прогнозують погіршення погоди на південному сході країни. Слонів-одинаків рятують у малайзійському селищі Куала-Ланда. Тварин, які постраждали від людей чи відбилися від зграї, забирають у притулок. Головна мета – налагодити контакт між ними та місцевими жителями. Чи все вдається? Дивіться. Цей слон на ім'я Селенданг втратив частину ноги в пастці, яку встановили в лісі люди. Травмовану тварину вчасно помітили працівники притулку Куала-Ланда в Малайзії. Селендангу встановили спеціальний протез, і він лишився жити тут, разом з іншими своїми родичами, які колись постраждали від діяльності людини. У центрі захисту нині живе 26 слонів. Вони змушені були відокремитися від своєї зграї, бо постраждали через конфлікти з людьми в різних регіонах Малайзії, або ж їх використовували як транспорт. Працівники притулку кажуть, місцеві не розуміють, що індійські слони під загрозою вимирання. Часто вони встановлюють пастки, аби захистити врожай, який з'їдають слони, або ж полюють на них, щоб потім продати бивні на чорному ринку. Та головне, винищуючи ліси, люди позбавляють диких тварин їхнього середовища існування. У Малайзії лишилося приблизно 1200 індійських слонів. Це на третину менше, ніж було ще 4 роки тому. Ці слони зазвичай просто собі бродять лісом. Вони не можуть вижити самостійно, тому ми повинні привозити їх сюди. Ми добре за ними доглядаємо. Та тут не лише миють, годують і лікують слонів. Головне завдання працівників притулку – налагодити зв'язок між місцевими та тваринами. Слонів вони намагаються одомашнити та навчають не боятися людей. За 30 років свого існування в притулку побували майже 700 слонів. Більшість із них після реабілітації переселили на безпечні території в джунглях. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Релакс для білих комірців. У Вашингтоні відкрили кав'ярню, де можуть трохи перепочити офісні службовці. Заклад із красномовною назвою «Перезарядка» розмістився за квартал від Білого дому. Відвідувачам пропонують подрімати на ліжках із м'яких матраців, на очі накладають пов'язки з запахом лаванди, лунає лише спокійна музика. 20 хвилин такої релаксації коштують $9. 10 росіян, які вдавали з себе секс-інструкторів, затримали в Таїланді. Поліція проводила рейд в одному з готелів Паттаї, де й натрапила на такий собі тренінг із сексу. Захід зібрав близько півсотні туристів з Росії. Кажуть, виклали за нього по $600. По закінченні еротичних наук їм обіцяли видати відповідний сертифікат. Усіх так званих інструкторів доправили до поліцейського відділення. Одного з них звинувачують у закінченні терміну візи, трьох у незаконному в'їзді до країни, решту у відсутності дозволу на роботу. Чим це загрожує, місцеві ЗМІ не уточнили. Свято кольорів Холі розпочалося в індійському місті Барсана. Люди там не просто обсипають одне одного яскравими фарбами, а ще й влаштовують на вулицях побоїще. Звідки походить така традиція та що вона означає, розкаже Віталія Кушмарук. Сотні чоловіків збираються перед кришнаїцьким храмом у місті Барсана. Із ніг до голови жінки обсипають їх кольоровими фарбами холі, а потім озброюються палицями і щосили намагаються вдарити когось із натовпу. Чоловіки своєю чергою захищаються щитами. Так у цьому місті зустрічають свято Лат-Мар-Холі, яке передує всесвітньо відомому фестивалю кольорів. Це не просто сварка. Лайки та жарти з обох сторін – звичне явище. Ми б'ємо їх палицями, а вони жартують і сміються. Так і ми. Це дуже весело. Під час цього масового побоїща люди сміються та дражнять одне одного. Чоловіки намагаються спровокувати жінок жартівливими піснями. Так колись робили Крішна та його кохана, яка за повір'ями жила в цьому місті. Місцеві жінки запевняють – б'ють, тому що люблять.
Це не покарання, це спосіб, яким жінки виявляють свою любов до Крішни. На час фестивалю кольорів, який триває 16 днів, місто Барсана стає одним із найпринадніших туристичних осередків. Люди з усього світу приїжджають подивитися на унікальні традиції і відсвяткувати з місцевими початок весни, тріумф дружби та добра. Головні дні фестивалю цьогоріч заплановані на 1 та 2 березня. Віталія Кушмрук, новини, телеканал «Інтер». Двобої на татамі серед найсильніших школярів країни. Цими вихідними в столиці провели всеукраїнський чемпіонат з рукопашного бою серед учнів шкіл. Як юні бійці змагалися за звання чемпіонів, бачила Катерина Сривкова. Майже 500 учасників із 20 областей України. Усі хлопці від 10 до 15 років. В цьому залі виховується дух, в цьому залі виховується сила, характер і всі ті качества, які потрібні будущим захисникам нашої родини. Тут зібралися найсильніші. Володимир за 6 років занять спортом виборов уже 45 нагород. Утім, каже, щоразу хвилюється, як уперше. Коли лише маю виходити на бій, я дуже сильно боюся. А коли вже бой, я про все забуваю, просто включаюся в роботу. Тренери теж на нервах. Пан Юрій ділиться настановами для своїх бійців. Іти до перемоги до кінця. У нас є такий девіз, який звучить: найбільша перемога – це перемога над собою. На цих змаганнях травматизм мінімальний, хоча будь-яке бойове мистецтво, воно завжди десь да носа розіб'ють, пальчик поламають. На цей випадок на майданчику чергує лікар. Та іноді трапляються і серйозніші травми. Іванові кілька років тому суперник пошкодив коліно. Проте спорт хлопець не покинув. Мені п'яточка зверху вниз попали, у мене чашечка була ззаді. Мені подобається цей спорт. Я люблю на вулицях бійця. Я захищаю дівчаток і своїх друзів. Переможці отримують не лише почесні нагороди, а й спортивні звання. Для Владислава цей чемпіонат – ще один крок до мрії. Хочу потрапити на чемпіонат міра. Я вже з 3 років займаюся, і так я вже по чуть-чуть подростаю і питаюся заробити чемпіонат міра. Україну на міжнародних змаганнях представлятимуть найкращі за рейтингом. Серед них і переможці всеукраїнського чемпіонату. Через декілька, буквально 10 днів, будемо їхати на міжнародні змагання в Голландію, в місто Дальфсен. Кожен рік з цього чемпіонату міжнародного ми привозимо мінімум по 30-40 медалей. І судді, і спортсмени переконані, цього року за кордоном покажуть ще кращий результат. Катерина Сирокова, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». У Пхьончхані офіційно закрили зимову олімпіаду. Відсвяткували завершення ігор яскравим піротехнічним шоу. У небі сотнями ліхтариків зобразили білого тигра Сухорана, символа спортивних змагань. На сам кінець погасили олімпійський факел. Усі спортсмени танцювали і співали разом на головному стадіоні олімпіади. Український прапор під час церемонії закриття ніс наш золотий медаліст Олександр Абраменко. Він виборов єдину олімпійську нагороду для України. Лідером загального медального рейтингу стала норвезька збірна. На 2-му місці – німці, на 3-му – канадці. Ну і поки що це все. Як розвиватимуться події, розкажу о 17:40. До зустрічі.